Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. О 3-й ночі роботу призупинили, о 9-й поновили. Сьогодні зранку Дніпровська міська територіальна виборча комісія відновила свою роботу. Зараз без кілометрових черг та натовпу, проте охочих здати протоколи все одно багато. Чекають у сесійній залі та коридорах. З учорашньої ситуації зробили висновки, і щоб не повторювати хаосу, кожній ДВК в електронному режимі призначили час, коли комісія опрацьовуватиме саме їхню виборчу документацію. Суттєво, кажуть люди, це не помогло. Деякі на ногах вже третю добу. Всього було 32 чоловіка, а у тих, кого 1500, я не знаю, мабуть, потрібно було якось зарані предупреждати, що вибори займуть. Якби не сутки і не двоє, а мінімум троє суток. Тому що ті, хто в школах, і там десь 800 чоловік проголосувало, люди не сплять по двоє суток. Це ненормально. З 425 дільничних протоколів Дніпровське ТВК нині опрацювало лише 80. Через величезну кількість помилок та низьку кваліфікацію членів дільничних комісій, дві третини протоколів відправили на уточнення. Також затримки виникають через перезавантаження електронного кабінету. Не витримує сервер. Втім, у міській комісії готові до напливу. Кворум є. Говорять, щодня можуть опрацьовувати до сотні протоколів. Щоб не було тут ні черг, не було ніяких нерозумінь, переживань від членів дільничних комісій, ми встановили чергу, ми встановили час прийняття цієї виборчої документації і порекомендували членам ДВК зберігати зараз не здану виборчу документацію в своїх сейфах, на своїх дільничних виборчих комісіях чи металевих виборчих скриньках, які опечатуються, які зараз ще досі знаходяться під охороною правоохоронних органів, а самим відпочивати і очікувати свого часу. Натомість працівники поліції їх не відпускають в дільничних виборчих комісій і, власне, погрожують кримінальним провадженням. Займання загасили, котика врятували. Пожежа сталася в котичному містечку в Єлизаветівці Петриківського району. Будинок загорівся о 2-й ночі. На цей момент там перебувала лише одна родина – чоловік та жінка, каже ДСНС області. Подружжя вискочила з полум'я самостійно. Площа пожежі склала 600 квадратних метрів. Вогонь приборкували 15 рятувальників та 4 пожежні машини. Його загасили о 6-й годині. Будівля дуже пошкоджена і наразі непридатна для проживання, але вогнеборці врятували пухнастика, якого господарі забули, рятуючи з охопленого полум'ям житла. Лише одна квартира була житлова і вона згоріла на 50%. Інші котеджі досить велико зазнали, найбільше постраждало дахи. Там дерев'яна обрешітка на дахах йде і на самих стінах. І тобто вогонь, він почав розповсюджуватися по цій дерев'яній обрешітці нагору. Попередньо розглядається причина порушення правил пожежної безпеки при проведенні ремонтних робіт в сусідніх квартирах. Остаточну причину називуть правоохоронні органи. Одні тимчасово втратили житло, інші знайшли. Мрії стають реальністю. 10 років зоозахисники Кам'янського марили про сучасний прихисток для безпритульних тварин. І ось нарешті все справдилося. І тепер 400 чотирилапих безхатченків мають місце для лікування та тимчасового перебування. А персонал притулку – належні умови для роботи. Про новий будинок для братів наших менших – далі в сюжеті. Просторі вольєри і затишні будки та впорядкована територія. У Кам'янському відкрили сучасний притулок для чотирилапих безхатченків. Волонтери та зоозахисники чекали на цю подію понад 10 років. Каже, Джейни сподівалися, що їхні мрії стануть реальністю. Нині мають гідні умови для лікування та перетримки безпритульних тварин. Потурбувалася міська влада і про співробітників притулку. Наконец-то тепер є у нас такий замечательний приют, красивий. Я сьогодні тут перший раз.
Ну, вообще просто отлично, отличные условия для работников. Ще донедавна тимчасовий прихисток для безпритульних тварин працював у Кам'янському на вулиці Долматова. Однак там не було належних умов, та й місцеві жителі були незадоволені таким сусідством. Тож на початку цього року у місті стартувало масштабне будівництво нового притулку для чотирилапих безхатченків. Облаштувати притулок на новому місці намагалися до початку холодів. Все встигли, кажуть у міськраді. На території є все необхідне для утримання тварин та надання необхідної медичної допомоги. Ми відкрили приют для животних, відкрили його на вулиці Широкій, в промисловій зоні. Тут є всі необхідні умови для утримання животних, для їх проживання, для оказання необхідної медичної допомоги, для пошуку нових господарів. Тут є вольєри, вольєри для утримання в теплий час року, для утримання в холодний час року. Тут є все необхідне для того, щоб животні в нашому місті утримувалися в нормальних, скажімо так, можна сказати, чоловічних умовах. Притулок для тварин може розмістити до 1000 пухнастиків. Більшість підопічних вже перевезли з тимчасового місця перебування. Залишилися ті, хто потребує особливої допомоги. Собаки-інваліди та ті, кому необхідно проходити довготривалий курс лікування, кажуть волонтери. Нині ставлять перед собою нове – зменшити кількість волохатих безхатченків. Надіюсь, що не буде необхідності розширятися. Все-таки хочеться, щоб животних бездомних становилось менше, щоб граждані наші були більш сознательні, стерилізували своїх домашніх животних, відносились до них більш відповідально, не плодили. Відповідно, число животних бездомних буде уменьшатися. Для лікування та стерилізації тварин у новому притулку готується власна клініка. Там передбачений карантинний блок для новеньких. Наразі хвостаті новосели обживаються у нових домівках. А зоозахисники вже мріють про власний кінологічний центр та готель, аби господарі не турбувалися про своїх домашніх улюбленців у відрядженнях. Вікторія Вахрушина, Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». А тепер до коронавірусної статистики. За минулу добу на Дніпропетровщині на ковід захворіли 274 людини. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше нових випадків захворювання за попередню добу виявили у Новомосковську – 75. Також коронавірус діагностували в мешканців Дніпра, Кривого Рогу, Жовтих Вод, Кам'янського, Павлограда, Марганця, Тернівки та 11 сільських районах. Загалом на Дніпропетровщині лабораторно підтвердили 13418 випадків ковід. В Україні за минулу добу зафіксували 6677 нових недужих. Госпіталізували понад 1000 людей. Найскладніша ситуація в Харківській, Львівській, Одеській, Чернівецькій областях та Києві. Третині ПЛР-тестів довіряти не можна, бо вони дають помилково негативний результат. Хоча цей метод дослідження і є золотим стандартом з виявлення ковід, про це заявив сьогодні на брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов. Тому в Україні ушпиталюють і лікують тільки тих, в кого є клінічні симптоми хвороби. Міністр додав, є кілька причин неточного діагностування. Це пов'язано із забором матеріалу, фізіологічними особливостями організму, а також з тим, де перебуває вірус, коли беруть мазок для діагностики. В той же час в країні до кінця листопада мають вийти на 50 тисяч ПЛР-тестів на добу, а паралельно працюють над іншими методиками діагностики хвороби. Зокрема, зараз ведуть перемовини про закупку експрес-тестів на виявлення антигену з іноземними виробниками. Це новинка на ринку та розширення можливостей ІФА-лабораторій. Закінчується вже відповідне випробування наших українських тест-систем на визначення антигену методами ІФА. Що таке антиген? Це вірус. Тобто антиген – це практично той же самий вірус. Він, цей метод, він теж може бути застосований в наших лабораторіях, а лабораторій, саме які можуть тестувати методами ІФА, в нашій країні набагато більше, тому що вони в тому числі, окрім наших лабораторних центрів, знаходяться і в наших лікарнях. 60 мільйонів гривень на кисневі концентратори. Субвенцію МОЗ Дніпропетровщина використає на оновлення та ремонт систем кисневого забезпечення. Гроші розподілять між госпітальними базами регіону, де лікують хворих на COVID-19. Наразі ковідні центри розташовані в медзакладах Дніпра, Кривого Рогу, Першотравенська, Новомосковська, Павлограда і Кам'янського. Фахівці кажуть, кисневі станції – це справжній порятунок для пацієнтів з отрудненим диханням. Вони насичують кров киснем і допомагають боротися з недугою. Майже третину отриманих
коштів 18 мільйонів 700 тисяч гривень направили на оновлення систем кисневого забезпечення та придбання концентраторів для госпітальних баз Дніпра. Оскільки саме в обласному центрі найскладніша епідситуація. З початку пандемії в місті зафіксовано майже 8,5 тисяч випадків коронавірусу. Наразі в Дніпропетровській області близько 32% ліжок у всіх госпітальних базах підключені до кисневих концентраторів. Завдяки цій субвенції, цим інвестиціям, вже у листопаді-грудні буде 60% ліжок підключено до кисню. І це вкрай важливо для успішного лікування людей від COVID-19. Вчасно перевзув автівку та перевірив системи, зберіг нерви та гроші, кажуть автоексперти. Холодна пора року – серйозне випробовування для будь-якої машини і, звісно, кермувальників. Коливання температури, висока вологість, слизькі дороги – це далеко не повний перелік проблем, з якими стикаються взимку власники залізних коней. Як уникнути неприємностей і спокійно їздити в холоди та ожеледицю – про це далі в сюжеті. Дніпрянка Ірина за кермом лише 2 роки, але основні правила безпеки добре закарбувала в пам'яті. Розповідає, машину готує до холодів заздалегідь. Не забуває і про зимову гуму для автівки. Зазвичай перевзуває машину десь у другій половині жовтня. Я зарані дзвоню на СТО, записуюсь, приїжджаю, мені міняють. Ну, якби, це техніка безпеки, тим більше я їжджу постійно зі своїм дитином, ну, якби, лучше на 2 тижні раніше переобутися. Щоб негоди не заскочили водія зненацька, треба наперед про все подбати, кажуть експерти. І питання не лише в тому, аби зняти з машини літні капці і вдягти зимові. Аби машина рухалася легко і не підвела у скрутний момент, потрібно не лише її перевзути. Мастера, которым я езжу не первый год уже, они мне диагностируют автомобиль. Если что нужно, подготавливают его также к зиме. Что касается ходовой и так далее. Также я меняю летнюю жидкость в бачке омывателя на зимнюю. Сергій Карпенко – і водій з великим стажем, і викладач в автошколі. Говорить, зміна погодних умов миттєво позначається на ситуації на дорогах. Тож важливо вчасно змінити покришки на своєму залізному коні. Бо літні шини зовсім не підходять для холодів. Вони швидко змінюють свої характеристики, стають жорсткими та погано тримають контакт з дорожнім покриттям. Коли у нас йде літня резина, стоїть на автомобілі, низкая температура, то днем может быть плюс 15, она будет работать. Утром и вечером у нас уже плюс 5, плюс 7. В этих погодных условиях, по своим характеристикам, она более жесткая, пластмасса, она будет скользкая на проезжей части. У дніпровських сервісах, де перевзувають машини, напередодні холодів – гаряча пора, каже СТОшник Максим Лібуцький. Щодня міняють покришки десь на 70 авто. Процедура нескладна і займає півгодини для легковика. На великих машинах процес триваліший. Ми їх перевіряємо, якщо це шини бушні, щоб вони підлежали для зимнього сезону, а це, щоб було не менше 4 мм протектора в зимній період. І проходить установка. Тобто розбиваються всі 4 літні шини, а буваються зимні, вони балансуються, прикручуються до автомобілю і затягуються колеса тільки при клієнті. У правилах дорожнього руху є пункт. На дорогах зі слизьким покриттям треба використовувати шини, які йому відповідають, кажуть у патрульній поліції Дніпропетровщини. Але це рекомендація, бо відповідальність за недотримання цих правил не встановлена. Найчастіше дорожньо-транспортні пригоди трапляються саме через перевищення безпечної швидкості, недотримання інтервалу дистанції, тому це важливо. Тим паче взимку, коли гальмівний шлях може бути збільшений, тому треба враховувати також ці нюанси. У поліції кажуть, вони не ведуть статистику аварій, що сталося через літню гуму на машинах. Однак автоексперти переконують, переважна більшість ДТП, коли раптово випадає сніг і дороги вкриває ожеледь, саме через неперевзуті автівки. Альона Ветрова, Поліна Денисенко, Олександр Вернигоров, Денис Крикус, Ярослав Засоба, Василій Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину це була остання інформація. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.